30 червня – останній день дії пільгового розмитнення авто в Україні. А це – водії у черзі відділу митного оформлення у Луцьку. Люди квапляться, каже один з водіїв Василь. Сьогодні останній день нульового розмитнення. Трошки можете описати? Те, що не спали, і спека дуже велика була. А так більше все нормально. Ми до цей закон привезли більше 50 машин для людей в Україну. Тобто подарували, так би мовити, за дуже маленькі гроші людям, які не мали змоги купити ці машини. Закон, що давав можливість скористатися пільговим періодом та, відповідно, заощадити на купівлі авто, почав діяти у квітні. У межах Волинської митниці таким правом скористалися на понад 55 тисяч власників транспортних засобів. Більша частина цих автівок оформлені на внутрішньому митному посту у Луцьку, розповіла речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Люди отримали пільг від держави відповідно до цього закону не більше, аніж 6 мільярдів гривень. Якщо людина звернеться до митників завтра і буде намагатися вивести вільний облік своє авто, яке вона, можливо, десь там сьогодні чи вночі, завтра ще перевезла на митну територію України, то пільги їй швидше всього вже нараховуватись не будуть. Від 27 червня легковий транспорт масою до 7,5 тонн пропускається тільки виключно через Устилуг. Там великі черги. На цих кадрах ще одна черга у регіональному сервісному центрі, де власники хочуть зареєструвати свої транспортні засоби. Місяць часу я стою в живій черзі і 3 дні це вже тут. Коли не було електронної черги, то 8 годин тут все було забито, дуже багато людей було. За словами Сергія Томчука, заступника начальника регіонального сервісного центру, із 1 квітня цього року і донині кількість охочих зареєструвати своє авто зросла утричі. Якщо за минулий рік в певний період було 6935 надано послуг по реєстрації транспортних засобів, то на сьогоднішній день за цей самий період 20 643 послуги було надано за реєстрацію транспортного засобу. Це ажіотаж, ще він існує і ще деякий час він буде існувати. В останній день нульового розмитнення внутрішні митні пости працюють у посиленому режимі, сказала речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Нагадаємо, прийнята законодавча норма із 1 липня зобов'язує розмитнити транспортний засіб, сплачуючи 10% мита, 20% ПДВ і акциз відповідно до типу машини. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.